Спілкуємось із Алісою Васильєвою, краєзнавцем. Вітаю, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, пані Алісо, як багато таких церков взагалі є на території Львова? Я, наприклад, про цю ніколи не знала. Ну, я хочу сказати про те, що цей матеріал досить відомий і таких об'єктів достатньо. Деякі з них відреставровані, поступово реставруються. Є такі храми, які мало доступні людям. Що стосується цього храму, то храм цей збудований в кінці 30-х років дуже цікавим архітектором Людмилом Юрковичем, який декорував колись навіть костел Єлизавети Ольги. А чи є якась надія, власне, на те, що його відновлять, якщо в нього така багата історія і дійсно він є цінним? Я хочу сказати про те, що саме головне виробити механізм повернення його на баланс якоїсь релігійної громади, або греко-католицької церкви, або римо-католицької церкви. Адже, наскільки я розумію, цей храм належав колись храму кармелітів босих, і це був реальний монастир. Ми знаємо про те, що в 17 столітті їхнє обійстя знаходили в центрі Львова, потім вони його були позбавлені, боролись за це, знайшли спонсорів і протягом 30-х років збудували його. Але Друга світова націоналізація. Під час німецької окупації на станції Персенківка були склади ТОТТА, це така німецька військова організація, і там розташовувалися вони. Потім, тобто, після... я так і не зрозуміла, цю церкву перенесли на територію Лазу, чи це Лаз навколо церкви побудували? Ні, Лаз побудували навколо церкви, Лаз будували спочатку 50-х, був перехідний період в роки Другої світової, там були німці, ТОТ, це така військова економічна організація, склади. Потім там були якісь ремонтні майстерні, а потім Лаз побудували. Ну, а вибір місця був пов'язаний з тим, що в 30-х роках ці території приєднали до Львова, станція Пресенківка, електростанція Новий Львів, і притул до тодішнього іподрому надали землі кармелітам. Це, пані Алісо, так, як все-таки зберегти цю пам'ятку? Ну, я гадаю, що в першу чергу треба відокремити її від Лазу. І одержавити юридично, її. Ви маєте? Юридично. Потім треба провести вже архітектурну розвідку. І оскільки зберіглись креслення, для істориків ці матеріали, в принципі, доступні. На Фейсбуці була стаття про цей монастир. Тобто можна відновити все? Є польські джерела і опис інтер'єрів. Правда, вони були гіпсовими і не були доведені до такого ідеального стану, завадила Друга світова. І я гадаю, що цей храм можна буде вести в обіг у релігійної громади будь-якої конфесії. Дуже добре було б. Скажіть, а як ви гадаєте, скільки взагалі у місті та області таких подібних релігійних? Ну, в місті їх не так багато. Я би навіть сказала, що в місті просто є культові об'єкти, які вимагають реставрації, допомоги. Наприклад, церква Анни на вулиці Заозерні в районі, ну, скажімо, Замарстинівської. А в області? А в області? Ну, в області, десятки чи сотні? Ну, давайте я вам хочу сказати, ну, напевно, в сотні не скажу, але от такі, от, що мені були, це, скажімо, глинена аварія, костел з роботами Анна Пінзеля. Нема перекриття, про це показують інтер'єри. Я вважаю, що це от об'єкт номер один в області для реставрації. Я думаю, що над тим комусь і голова болить, просто, може, нема часу. Я би сказала вже, оскільки ми знаходимося в контексті ювілею ЗУНР, мені особисто болить, як вчительці, яка працює з дітьми, поховання на Голоцькому цвинтарі свічовим стрільцям. Звичайно, дійсно, дуже багато таких споруд, так, всі не перерахуєш, тим більше, що часу в ефірі маємо дуже мало. Звичайно, але б хотілося б, і от про це говорю. Обов'язково будемо далі продовжувати цю тему, так, обов'язково будемо показувати нашим глядачам. Дякую вам, пані Алісо. Дякую. Глядачам, я нагадаю, з нами була краєзнавець Аліса Васильєва, говорила власне про це. Церкву, закинуту церкву на території Лазу, яку не так давно, власне, знайшли і хочуть тепер відновити.